Як іноді хочеться втекти подалі від людей. Та якщо ви гадаєте, що у безлюдному місці сховаєтеся від жорстокості, я вас дуже розчарую. На Полтавщині, уявіть собі, примудрилися убити єдиного мешканця у селі, яке вже давно всі покинули і розорали під сільські угіддя. Чоловік ніяк не хотів переїжджати і залишати батьківську хату, хоч його й вмовляли родичі та знайомі. Добрі люди його спеціально підтримували і возили йому туди продукти і в спеку, і в засніжені морози. А тепер знайшли його і недобрі. В голові не вкладається те, що саме там відбулося. Це село Залужне на Полтавщині. Втім, зрозуміти це важко. Таблички з назвою населеного пункту немає. А замість вулиць і дворів – переорана земля, на якій дозріває врожай. У хащах видніються напіврозвалені будівлі. Люди, які не захотіли зустрічати тут свою смерть, повиїжджали кудись поближче до цивілізації. Але 71-річний пенсіонер Петро Іванович нікуди їхати не захотів і залишився єдиним жителем Залужного. І все совітували, що тільки давай, ось давай купити хату, купи хату, тут то хотіли мало людей, ну а таке ж не один же ти будеш. Ні, конець. Діти, родичі та знайомі так і не змогли переконати впертого чоловіка. Він так і жив у батьківській хаті у повній ізоляції. Продукти, як було зимо, доставляв його, то як бездоріжжя, значить, заводив трактор, польоми, доставляли все необхідне. Мука, сахар, крупи, спички. Таке. Аж раптом Петро Іванович перестав відповідати на дзвінки. Тоді до нього поїхала сестра. Хата була зачинена, але чоловік подав голос зсередини. От тільки його слова будь-кого могли ввести у ступор. Пояснював тим, що я не можу відкрити дверей, бо в мене вилазять кишки. Потім подзвонили синові, син приїхав, вже ж зайшов у ход і побачив, що таке-таке діло. Тоді визвав скору, а скора визвала поліцію. Пенсіонер не марив. Він і справді лежав у хаті, побитий і закривавлений. Хтось розпоров йому ножем живіт. І бідолашний більше доби стікав кров'ю на самоті. Медики наполягали на негайній госпіталізації, але Петро Іванович настільки звик до свого відлюдькуватого способу життя, що навідріз відмовлявся їхати до міста. Коли ж на порозі будинку з'явилася і слідчо-оперативна група, чоловіка вмовили таки поїхати до лікарні. Але було вже занадто пізно. За кілька годин він помер. Хто ж міг напасти на самотнього пенсіонера у закинутому селі? У нього ж навіть не було чого красти. Знайомі загиблого просто в шоці. Як воно там вийшло, я хто знає, ну ж далеченько ж таке. І людей же ж там нема, то я би люди то може б розказали, хто що-небудь. От я ото тільки почула, що кажуть, Петро немає. Перед смертю Петро Іванович встиг назвати ім'я убивці, і це вразило ще більше. Душогубом виявився друг бідолашного пенсіонера. Колись у ці хащі забрів 57-річний чоловік із сусіднього села. Шукав у напівзруйнованих хатах металобрухт. Так вони і познайомилися. Самотній дідусь не тільки впустив незнайомця в хату, а й позичив йому грошей. Ну, він його прийняв як людину. Дав їсти, дав можливість йому переспати. І той, скористовшись нагодою, позичив під добрим словом в його гроші. Так як пояснив він, що в мене в магазині є долг. Новий друг гроші взяв, а от повертати не квапився. Пенсіонер надокучав йому дзвінками. Чоловікові це набридло, і він його зарізав. Зараз поліцейськими йому вже повідомлено про підозру. Судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою сроком на 60 діб без права внесення застави. Це спричинення умисного тілесного ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. Нелюд убив гостинного дідуся через якісь 800 гривень. За це тепер може сісти за грати на 10 років. А загиблого так і поховали у рідному покинутому селі, з яким він так не хотів прощатися.